А если упадут, то моментально заржавеет. Так. Прыгай. Боковой. Боковой, боковой. Приготовилась? Бей. Стоп. Какой скучный бой. Практически ничего не происходит. Уже идет 17-я минута. Лучше бы я пошел отлить. Один червоний, один синій. Приготувались дві. Стоп. Юра такой быстрый, что камера практически не улавливает его перемещений. Один синій. От нього прилетіло, не випадково. Стопа, стопу довчі. Дякую за чесність. От мене один синій. Приготувались? Бій. Стоп! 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 Нет пощады! Командой стоп, меня не остановишь. Один синій, попередження за заміс. Ну, за постійні або бойові дії. Приготувались? Бій. Один червоний. Приготувались? Бій. Стоп! Стоп! Один синій. Приготувались? Бій. Два червоні, один синій. Приготувались? Бій. Ничья.